від податківців, нехватка акцизного збору. Спочатку позабирали за півроку ліцензії купу людей. Сьогодні нехватка акцизного збору, знаєте, і йдуть. Це що, ще залишилися ліцензії, вони йдуть, зараз їх штрафують, шукають любі причини. Департамент з ліцензування алкоголю шукає любі причини, аби знайти якусь причину, наповнити бюджет. Тобто іде ця сама процедура, що і раніше. Хто працює, того далі даром. Скільки можна це давити, попередні доповідачі вже розказували, що ми так доходимося, що у нас бюджет на місті, до речі, кожного року бюджет міста зменшується. По відношенню до попереднього року і на слідуючий рік прогнозується також зменшення бюджету. Оце все безглуздість цієї влади. Тому